Ісусу Христу, дорога Церква Христова, сьогодні у недільний час ми маємо це благословіння бути перед лицем Господа, щоб слухати Його Слово для наших душ і укріпляти наші безсмертні душі цим хлібом життя. Слово, яке Господь поклав мені на серці, бажаю прочитати і порозважаємо. А саме об'явлення Івана Богослова, 22 розділ, 12 вірш, слідуючи слово. «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Прошу сідати. Ми ходимо перед Господом у вірі і надії. І наша надія на Господа у вірі, що в Божій благодаті, в Божій милості через жертву Господа Ісуса Христа кожен віруючий оправдується даром благодаті Христової, не залежності від чинків своїх. Бо нічого людина не може служити перед Богом. І у християнських кругах по сьогоднішній день іде оця полеміка, дискусія, а все ж таки спасіння ми заслужимо, чи тільки віруй і нічого не роби, і будеш спасенний. Інші йдуть ще далі і кажуть, Бог спас. Один раз ти покаявся і навіки вічний спасенний, спасіння не втратиш, і лиш віруй, і хвали Господа, і танцюй во славу Божу, і все в тебе буде гаразд. Але Слово Господнє, воно багатогранно відкриває якраз нам цю істину. Божа благодать відкрилася в Ісусі Христі, і Він закликав кожного, хто хоче йти за ним, такими словами. Хто йде за мною, нехай служить мені. І хто служить мені, того пошанує Отець мій Небесний. В першу чергу добровільне служіння в слідуванні за Господом з вірою сопряжене і діла віри. Або іншими словами, як апостол Петро каже, Яків, що діла із віри мають являтися для слави Господа в служінні нашому перед лицем Господнім. І дуже важливо відзначувати служіння і в вірі, в дусі, і істині, і служіння як жертва, посвячення нашого всього єства вічному живому Богу. Ваш дух, душа і тіло усій святості нехай будуть збережені на прихід Господа. І в цім Господь хоче багатогранному нашому служінні, служінні духом, духом цій правді, служінням розумом нашим, нашим всім єством і нашим тілом, і нашим усім фізичними можливостями. І нагорода Господня відкривається для кожного, хто слідує за Господом, не просто автоматично. Коли ми розуміємо, що нагороду треба заслужити – ми минулої неділі співали пісню, і там такі слова ми акцентували. Ну, вінець, да, конечно, вінець, тот, що мені приготовив Отець. Господа є нагорода кожному, хто служить мені, Христос каже, за мною йде, і того пошанує Отець мій Небесний. Але хто служить у вірі і правді, в чистоті і святості, йде за Господом.
Бог наш рівнитель, Бог наш святий, Бог огонь поглядаючий. І звершати спасіння наше закликає на Слово Господнє страхом і стремтінням, благовінні перед Господом. Не легковажно, не як-небудь, але з великою відвагою віддавати свої тіла на жертву служіння Богу, розумну, приємну службу нашому Господу. І ось ми читали цей текст, який говорить Христос: «Я незабаром приходжу, і заплата моя зі мною». І кожним, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. Що мається тут на увазі? Що Господь віддасть згідно діл? Ось те, що ми співаємо, надіємося, ми кажемо, що вінець нас чекає у небі. Але вінець чекає того, котрий буде вірний до смерті Господу, буде чинити волю Пана свого, буде служити як найкраще всім своїм єством для Господа. Адже навіть у дочасному житті ми знаємо, що з отриманням вінця на різних змаганнях до того, щоб отримати вінець, дуже багато треба прикласти старання, зусилля. А навіть все своє здоров'я, фізичну наснагу, всі емоції, всі сили, все треба вкласти у ту перемогу, щоб отримати цей вінець. І апостол Павло, беручи аналогію з цього спортивного змагання, каже: «А ви, як біжите, щоб отримати вінець, якого дасть Господь тим, хто любить його, то ви не так, як непевне, якби воздух бити, повітря. Якось буде там». Раніше я зауважував таку ситуацію. У нас там у стрію була одна сестра, і вона постійно молилася і казала: «Господи, хоч у порога дома твоєго бить». Ну, добре бажання у порога, але я чув таку другу вислів, хтось з проповідників сказав, що може краще трошки звільнити місце у порога і дати можливість, щоб прийти і перед престолом Христа поклонитися і віддати славу Божу. А то всі ступилися у прихожу дома Божого, а далі нема бажання подвизатися. Але Слово Господнє нас навчає, щоб всім своїм єством. І апостол Павло в посланнях до римлян, я хочу ще відзначити це місце, якраз акцентує цю увагу повної віддачі служінні для Господа. 12 розділ, перший вірш, виборочно нижче слідуючі слова: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться від новою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Нехай ваше добре не зневажається, бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир, і радість
у Дусі Святому. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Відвага наша в надії, щоб прислужитись для слави Господа. Служіння у Церкві Христовій, у винограднику Божому досить велике і багатогранне. І скрізь потрібна праця, як в духовних сферах, так і фізичних і матеріальних. І ось ми частково тут прочитали. Молитва, духовне служіння, але прийняття, гостинність, допомога, співчуття – це діла віри. Одна рука просить Божого благословіння, в Божій благодаті зробити те чи інше для слави Господа. І ми повинні завжди ось цей баланс відчувати і просити у Господа духовної наснаги, щоб самим стояти у вірі, в служінні нашому Господу якнайкраще. І навіть коли ми що зробили, то Господь каже, а ви коли що зробите, то кажіть, ми, раби, нічого значущі, зробили те, що повинні зробити. А Бог свого часу дасть свою нагороду за труди, за вчинки кожному, хто від щирого серця з повною віддачею служив йому і отримає цю вічну нагороду. Але є застереження. Бережіться, щоб хто не забрав вінця вашого. І тут є відповідальність кожного із нас. Як ми служимо Господу? Як ми служимо ближнім нашим і всім людям? Чи ми робимо все ім'я Господа, що можемо, і сверхсили, як апостол Павло писав до Филип'ян, ви в немочі своїй і в тих нестатках ви без міри вже зробили ось цю любов до тих людей, яким потрібно було допомогти. І це відзначується перед Господом. Господь каже, що трудящийся достоїн нагороди своєї. І Господнє Слово закликає, роблячи добро, не знуджуємось, а свого часу отримуємо нагороду від Господа. Нехай Господь в милості своїй благословить нас в вірі, в добрих ділах, бути запобігливими, щоб, служачи нашому Господу, прославити в першу чергу ім'я Його, явити світло правди Божої благодаті, оточуючи нас людям, і щоб свого часу осягнути ту нагороду, яку Господь в безмірній славі приготовив для любящих своїх. Нехай Господу буде за все слава через нас, бо Він слави достойний, нині і навіки. Амінь. Помолимось.